Не тільки сніг, а навіть мороз. Холодно по всій країні. Вночі будуть приморозки, в день до плюс 6. Несподівана холоднеча триватиме до середи, от після Покрови, за прогнозами синоптиків, можна ще чекати на останні теплі дні. Друга половина тижня буде сонячною, а стопчики термометра в день підскочать до плюс 15. То буде тепліти, буде температурний фон підвищуватися, але опадів істотних ми не чекаємо на майбутнє, що по всій Україні будуть дощі чи там снігопади. Такого ми не чекаємо. Тобто звідси тут і ще прогріється Прикарпаття і Одещина. Погода відшкодує за холод. Наприкінці тижня там буде найтепліше, майже плюс 18 градусів. Пощастить і жителям анексованого Криму. Там буде так само тепло. Трохи підстрибнуть позначки на термометрах в столиці. Вже в п'ятницю буде сонячно і до 13 градусів тепла. Щоправда, за прогнозами, подощить в середу.